Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Працівники квіткового ринку на 6-й Слобідській просять не демонтувати їхній павільйон. Винторогі козви, двогорбі верблюди та японські макаки. В Миколаївському зоопарку «Бебі-бум». Станом на 23 липня на Миколаївщині зафіксовано 6 нових випадків захворювання на COVID-19. Дві людини перебувають у лікарні. Всього зареєстровано 534 підтверджених випадки коронавірусу. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. 5 людей у нас додалось в місті Миколаєві. Разом це вже 105 осіб. Це жінки 26-67 та 41 року, а також чоловік 56 та маленький хлопчик 3 років. Також додалась одна людина у Врадіївці, загалом там вже 40 хворих осіб, це жінка 59 років. Всі особи, окрім двох людей із Миколаєва, жінки 67 та чоловіка 56, знаходяться на лікуванні амбулаторно. Ці двоє людей знаходяться на лікуванні в закладі охорони здоров'я. На сьогодні немає жодного летального випадку та 12 одужавших людей. Це 6 людей із Южноукраїнська, чоловіки 45-67 та 60 років, жінки 68, 62 та 71 року. Одна людина з Лисої Гори Первомайського району – це хлопець 16 років. Також жінка з Миколаєва, який 50, та з Доманівського району, село Богданівка, чоловік 48 років, та жінки 67 та дві жінки 61 року. Продавці квіткового ринку під час сесії Миколаївської міської ради звернулися до депутатського корпусу з проханням не виносити рішення про знесення квіткового павільйону на проспекті Центральному в районі 6-ї Слобідської. За словами продавців, міський голова Олександр Сінкевич обіцяв не зносити їхні кіоски. Проте вчора вони отримали рішення суду про демонтаж. Мер запропонував назначити зустріч в інший день і обговорити проблему. Але люди вимагають негайного вирішення питання. Люди 25 років, 30 років роботи. Там ціла сім'я. Люди 25-30 років працюють. Там цілі родини, цілі династії. Ну як так можна? Як можна? Звичайно, це проблема. Потрібно людей залишити в спокої. Тим більше мер виїжджав туди кілька разів особисто і обіцяв людям, давав мерське слово. Я думаю, мер стримає своє слово. Олександр Сінкевич тричі попросив людей покинути засідання, після чого звернувся до поліції, аби правоохоронці вивели людей з сесійної зали. Зупиніть сесійну залу, будь ласка, дайте своїм інтерв'ютам себе зупинити. У нас взагалі поліція працює чи що? Чи як? Понімаєте? Покиньте сесійну залу, будь ласка. Ми зустрічалися. Всі поміщали, що ми будемо працювати. І сьогодні бумага на сроки. Давайте зараз. Що? Піддаватися на емоції. Ми говорили, він мені обіцяв, мало того, він мені лично обіцяв, так руку жав, що він свій голос віддасть за нас. І він навіть не достоїться винести цей вопрос в сесію для рішення, щоб депутати висказали. Продавцям все-таки вдалося звернутися до депутатів, після чого вони покинули сесійну залу. Це той самий ринок Україна, де знаходяться квіткові кіоски. Усього 12 магазинів. Тут працюють близько 25 людей. Ми надаємо послуги з продажу квітів. Люди задоволені. Ми в такому місці розташовані, що і нам зручно, і людям зручно. Тут транспорт, і пішохідний, і автомобілі зупиняються, всім зручно. До нас від покупців ніколи не було нарікань. Всі говорять, нам це зручно, це нормально. Чому нас вирішили знести, нам не зрозуміло. Хоча всі норми у нас дотримані. Є проєкт. Було землевідведення. Просто строк цього землевідведення закінчився, і нам повинні були його просто продовжити. Фірма «Універсал Юг», який належить цей ринок, подала документи на сесію, але вони не розглядаються. Строк дії дозвільних документів квіткового павільйону закінчився в 2017 році.
Договір, який дозволяв би їм там знаходитися, закінчився. І продовження за стільки років наша міська рада не може вирішити. Продовжувати або не продовжувати. Тобто у них зараз немає правових підстав там перебувати. У департаменту є на руках рішення про демонтаж. Але люди приходили до мера, просили почекати, що може сесія продовжить, і ми поки що чекаємо. Там були раніше документи, і вони подали на продовження. Ми якийсь розумний час чекаємо вирішення цього питання в сесійній залі. Світлана Мішутіна живе неподалік від квіткового павільйону. Купує тут квіти на свята, тому проти, щоб цю частину ринку демонтували. Тому що я не бачу альтернативи. В даному районі більш нема квіткових ринків. Тому це зручно для населення, яке тут проживає. Це за багато років люди привикли до цього. Якщо вони будуть, я не бачу в цьому нічого поганого. Працівники квіткового павільйону і надалі звертатимуться до депутатів Миколаївської міськради з проханням вирішити їхні питання. До того часу продовжуватимуть працювати на ринку. Світлана Кльосова, Олександр Грець, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському зоопарку поповнення у кількох відділах. Батьками у червні-липні стали родини пазунів, парнокопитних та приматів. Чи можуть відвідувачі вже побачити малюків? Деталі в сюжеті кореспондентів Суспільного. Ящірка перлина – новий вид, який раніше у зоопарку не утримували та не розводили. Цього року у травні-червні були перші і вдалі приплоди, говорить заступниця завідуючого відділу акватераріуму Дар'я Чернушенко. Одразу з двох кладок з'явилися по 4 особини. 60 днів інкубації. 60 днів інкубації. Самка відкладає від 4 до 10 яєць у вологий субстрат, який знаходиться в тераріумі. Але ми не ризикуємо і перекладаємо яйця до себе в інкубатор. Зараз малюки знаходяться в окремому кабінеті. Вони малі і бояться зайвих рухів та шумів. А вже через 2-3 місяці працівники планують переносити їх на експозицію. Поповнення є і у родини Полоза Тонкохвостого. Вилупилися у травні. Приблизно 65 днів яйця знаходились в інкубаторі. Додалися до колекції два представники. Виростають полози тонкохвості до 2 метрів у довжину. Достатньо агресивні, хоч і можна привчити, якщо займатися ними з дитинства. Полози тонкохвості у нас вже давно утримуються в експозиції. І це не перший припліт від цієї пари. Молочна змія Кембела з'явилася на початку червня. Заступниця завідуючого відділу акватераріуму Дар'я Чернушенко говорить, що за цим видом зараз ведеться ретельний догляд. Плазун малий, тому утримується в окремій ємності. Малюків можна буде побачити після завершення карантину. Зараз акватераріум відвідувати тимчасово заборонено. Поповнення і у вольєрі макак японських. Майже всі самки цього виду мають дитинчат. Найменшому немає місяця. З'явився він 9 липня. Працівники зоопарку не на камеру кажуть, що у родині приматів вже спостерігається перенаселення, замислюються про обмін. Відділ копитних також поповнився. Султан та Зайтуна – сімейства двогорбих верблюдів 23 червня стали батьками. Малюку прізвисько ще не вигадали. Мама і верблюдиня вже знаходяться в загальному вольєрі, тому відвідувачі можуть познайомитись з новим мешканцем зоопарку. Беременність у верблюдів складає 13 місяців. Вагітність у верблюдів становить 12 місяців, тому яких-небудь труднощів у розведенні саме дитинчат у нас немає. Єдине, що нам, коли дитинча виросте, треба визначити, чи він залишається у нас в зоопарку, чи відправляється у інший зоопарк. 5 дитинчат бігають по вольєру з козлами-гвинторогими. Малюки цього виду з'явилися у червні. Сімейство козлів сибірських гірських на початку липня поповнилось 2 представниками. Дитинчата зараз разом з батьками у відкритих літніх експозиціях. В планах відправити їх у інші зоопарки України. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.